Дружини і батьки бійців провели акцію протесту біля стін міськради. За їхніми словами, синів і чоловіків призвали більше 4 місяців тому. Обіцяли відпустити через 45 днів, але після закінчення цього терміну змусили підписати контракт на подальшу службу. 11-й батальйон воював у Слов'янську та Луганську. Зараз стоїть поблизу Дебальцевого. До мітингувальників вийшли місцеві депутати та військовий комісар Борисполя. Окрім того, жінки скаржилися на те, що військові не мають навіть питної води. Та що стосується хлопців з Борисполя в зоні АТО, як зазначив секретар міської ради Володимир Пилипчук, вони надсилають допомогу, а 11 вересня відправляють і медикаменти. Ми, бориспольчани, які сюди всі носять, ми не можемо прокормити всю армію, яка є з України. Хай на нас не обіжаються, пойміть нас правильно. Ми повинні збирати все тут у себе. І ми почали все те, що ми в магазинах. Ми зробили об'яву, ми зробили з міської ради, поїхали повністю всі об'яви, поставили ящики. Люди почали туди віддавати, нормальні в нас люди відносяться до цього, я вам скажу відверто, набили цей гараж. І тільки набиваємо гараж, зразу виділяємо трьох депутатів, які в нас постійно, на 3, 4, 5 депутатів, які постійно туди їздять. І ми почали чітко працювати по нашим людям. Згідно з указом про часткову мобілізацію, початок служби починається з моменту виклику в військкомат. Кінець служби, коли відбудеться звільнення з частин. Про це розповів виконуючий обов'язки військового комісара Бориспільського району Олександр Лук'янов. Крім того, під час зустрічі до жінок звернувся депутат міської ради Ярослав Годунок та наголосив, що допоможе передати посилки усім, хто до нього звернеться. Більше нічим зарадити місцеві чиновники не можуть. Вони порадили усі питання адресувати Міністерству оборони. Я прошу сьогодні дати телефонограму, завтра на якусь годину, давайте хай наші місцеві прийдуть сюди, чи служать 25-му 11-му батальйоні. Тут повинен сидіти голова обласної ради, заступник голови державної адміністрації, викликати представника територіального Київської Русі сюди, і ми не повинні, вибачте, налітати не на тих, кого ми не... А саме вони дуже нам давати відповідь. Це раз. Друге, якщо обласна рада не збереться негайно, за декілька днів, з понеділок-вівторок, і не прийме рішення звернутися до президента, вимагати або йти пікетувати адміністрацію разом з нами, і не зробити те, щоб вони зараз не зробили ротацію, рознесемо в клочья, туди поїдемо на 7-й поверх, рознесемо. Якщо ви будете мовчати, толку не буде. Далі. Звертаюся, подожіть мене, я ж кожен зображаю. Друге, я звертаюся зараз до Міщенка. Якщо завтра він не домовиться на зустріч з міністром оборони, підемо розбиратися з Міщенком. Наступного дня на зустріч з жінками вже приїхав заступник обласного військового комісаріату, заступник голови, керівник апарату Київської обласної державної адміністрації Дмитро Христюк, голова районної адміністрації Віталій Гордієнко та представники міської влади. Дмитро Вікторович відповідав на запитання жінок та запропонував кожній записати ім'я, прізвище, контактні дані та конкретну проблему. Давайте кожен пропише свою проблему, кому лікування, кому документи. На даний момент кому можливо забезпечити. Це ті, я говорю зараз про ті речі, які я можу вирішити. Повірте, ну я не можу взяти на себе ті і пообіцяти, сказати, я вирішу, щоб ви заспокоїлись. Я чесно говорю, я можу вирішити ці проблеми, які я зараз говорю. Тому, будь ласка, запишіть, це теж важливо. Можливо, в когось по сім'ї десь, чи в населеному пункті допомогти, чи потрібно по освіті, чи по медичному забезпеченню, чи по забезпеченню фізичного, якусь одяг, чи комусь дрова провести. Це я можу вирішити. Тому, будь ласка, запишіть кожного індивідуально, яка проблема, щоб ми це знали. Я гарантую, ми разом з головою адміністрації, з мером міста, з губернатором ці всі проблеми вирішимо. Окрім того, заступник голови КОДА Дмитро Христюк зателефонував бійцям 11-го батальйону та з'ясував реальну ситуацію у військових під Дебальцевим. Мене звати Статник Максим Петрович. Статник Максим Петрович. Статник Максим Петрович, і поруч біля мене є близько десятка моїх бійців. Я простий рядовий, я не командир, я простий рядовий. Максим Петрович, дивіться. Ми стоїмо за Дебальцевим. Якщо подивитися по карті АТО, то це вже не наша територія. Це вже територія сепаратів. Будь ласка, не слухайте. Ми стоїмо, у нас є така інформація, що Карпату дали наказ, щоб нас вивезти. Але не хочеться виконувати, тому що ми сказали, що ми до всіх бійців, ми будемо дезертирувати. Дівчатку. Гумарі, стрибок,
А ви цей наказ бачили? Ви цей наказ бачили особисто? Хто нам його дасть? Тобто ви його не бачили, цей наказ? Так а звідки у вас інформація, що цей наказ є? Є цей наказ. Ну звідки воно? Та є наказ. Ми батальйони вивели, поставили спеціальні і там 54. Цей батальйон, що ще вибуває 20-30 чоловік. Ви бачили, яка ситуація зібрана? Зараз скоплюється війська, це я вам все 100%. Скоплюється війська з сторони Світлобанка. У нас є один вищий, тільки мови. Якщо його розкоплять, ми окажемося, як кажуть, ми будемо, ну, в котлі, як вони кажуть, бо так, тільки котел. Те, що ми в котлі, ми ще поки що не в котлі. До нас їздять і волонтери. Якщо не волонтери, ми взагалі... Дякуємо волонтерам, таке велике дякуємо. До землі, дякуємо, цілуйте волонтерам. Забезпечення у нас погане, нам не дають. Привезли пару бушлаків і всю. І то в Бриошні, з університету, які там погане. А ви кажете, що... Тихо. Розумієте, яка в нас ситуація? Та ми то розуміємо. Ми воєн каже, ми командиру нас в пункті писали, з приводу додому поїхати, жінка хвора. Приїхати додому, побачити, коли вони казали, що не прикатить, немає вас, ким замінять. Вона ще сідна, вона ще сідна, вона ще сідна. Жми, поки не поняти, що їм не вкрати. Це реально порахняється. Дивіться, що я мовчу, аби. Нас призвали в весну, так і київський батальйон територіальної оборони Києва, Київської області. Сказали, що ми був 45 суток, там навчання, а потім будемо охороняти стратегічні об'єкти, там, кілька, болота, там, заводи. Нас пропонули і нас оформили як добровольців. Все время розказують, добровольці, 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 ми ніякі не добровольці. Нас це примусово, якщо ви зводять, ви стоять і вас посадять. Отак нам сказали. 25-й, точно. Да. Алло. Дивіться, ми зараз хочемо оперативно зробити таку невеличку, але дуже, ну, робочу групу. Сюди війдуть і народні депутати, і представники облвоєнкомату. І ми будемо звертатись з цим питанням вже буквально завтра, післязавтра, максимально швидко до Міністерства оборони, тому що, на жаль, ми не приймаємо рішення про ваше розташування. Це приймає рішення вже безпосередньо керівник штабу АТО, ну, вашої зони. От. І ми будемо максимально звертатись і зв'язуватись з комбатом по цьому питанню. І в Міністерство оборони звертатись. Хоча б на те, що сюди впустили репортери, телебачення, що впустили сюди, треба вони подивилися. Поїхали, давайте. А не то, що показують, і розказують, що тут все хорошо. Ну ми такого не розказуємо. Ми не розказуємо, що там все хорошо. Тут жодного людини не було, який сказав, що у вас там хорошо все. Ми знаємо, що у вас там дуже важко. Тому ми зараз всі зібралися, щоб допомогти. І знаходимо шляхи, щоб допомогти. У трьох напрямках, по 100 танків. Трьох напрямках. Хлопці, тримайте. Хлопці, тримайтесь. Я знаю, що вам дуже важко там. Ми зараз максимально будемо включатися по всім напрямкам. І тут немає жодної байдужої людини. Ми тут ругаємося, один на одного кричимо, щоб... Але всі, повірте, щиро хочемо вам допомогти зараз. Тому ми зараз... Я переб'ю вас. Приведіть там воєнкома. Ми його шукаємо. Того, який нас працював на 10 суток, який просив. Ви кажете, ви пройдіть, будь ласка, ви там перепідготовку. Вишгородського захватіть, Білосердівського захватіть, потім Обухівського захватіть, Ірпінського захватіть. Нехай подивиться просто в людям в глаза, і сутки з нами постійно. Я зрозумію, так. Так подіть, будь ласка, знайдіть їх, щоб покиняли з посад за невиконання. Знайдіть їх і приведіть сюди усіх.
Якщо так все просто, хлопці, було, ну давайте от реальні пропозиції, ну привеземо і що вони вам там допоможуть? Ну нічого ж не допоможуть. Тому давайте, давайте, хлопці, давайте так, ви зараз вже військовослужбовці, хлопці. Дивіться. Я пропоную. Будуть дивитися на людей, що людям таке. У нас Міноборони, виходить, взагалі ніяк не присутні тут. Ніяк не можуть. Щоб не волонтери тут з голоду вступили. Так, ми сьогодні це питання піднімали, щоб говорили, що... Хлопці, давайте ми, щоб довго і вас... Хлопці. Що, що? Була інформація така, і наші родственники знають, що наш один батальйон, тобто батько, знаходиться в окруженні. Ми всі сіли, то сім'ї успокоїлися, що нормально. Командир нашого батальйона написав, що наш батальйон виведен з окупальства з окруження. Ми зараз знаходимося не в останньому сильному положенні, в тому, що ми сильно Заполіт батальйона, ми його спрашуємо, все діла. А він говорить, ну що ви, ребятки, ну як ви так можете говорити? Ми вже ще воюємо тут. Тобто ми не можемо до цього руководства зустрічатися, тому і почали обращатися до вас. Да, я... У нас ні бумаги не приймаються. Ми пишемо на заявлення на відпуск, хоча б на відпуск. І от, к сожалению, їх не підписуємо. Зараз то, що ми все-таки вже почти 70 днів знаходимося в зоні АТО і СІЗО. Хорошо. Мы сейчас, смотрите, мы сейчас обсудили какой вариант. Первый, что касается отпуска, мы сейчас будем срочно обращаться к комбату, чтобы он сделал четкий план пребывания в відпустці. Чтобы вы по очереди могли быть в отпуске. Это раз. Второе, мы будем обращаться с Министерством обороны, что касается для того, чтобы ротацию произвести, необходимо закон про демобилизацию. Вы сами понимаете, что ситуация сейчас накаленная, и скорее всего этого закона. Чтобы провести ротацию, командир батальона должен подать именно опрос выборов, вы командир батальона. Мы неоднократно слышали информацию, что командиру батальона было приказано вывести наш батальон из зоны АТО. Но это не происходит. Вы сейчас обратитесь к командиру, но я пойду еще один. Просто по нашей информации, что нам командир батальона, он сказал, что он не имеет приказа выводить батальон. Батальон. Вот. Ну, поэтому я спросил, откуда информация по приказу. Ну, по телевизору много что говорят. Но вас же фактически немножечко... Вас отвели? На сколько километров вас отвели? От... Вас разведрота. Вы посмотрите, по факту находимся возле самолета. Ребят, давайте. Мы находимся на самом передовой, хотя мы батальон территориальной обороны. Ребят, смотрите. Смотрите, к сожалению, у нас нет полномочий вот здесь всех стоящих, что касается произвести ротацию. Но мы сейчас отработали Мы отработали сейчас вариант в срочном порядке сделать такую рабочую группу. Во-первых, что касается обращения к Верховному Совету, это отдельный вопрос. А что касается отпуска,
то у меня есть предложение, возможно, для того, чтобы не было такого, что один по два, по три раза, а второй вообще ни разу, возможно, сделать фиксацию в военкомате, пришел, зафиксировал, что он был в отпуске, и так сделать очередность такую. Далі до обурених жінок приїхав народний депутат Сергій Міщенко та розповів, що написав офіційне депутатське звернення міністру оборони генерал-полковнику Валерію Гелетею, в якому йдеться про прохання вжити заходів щодо виведення з оточення та проведення ротації 11-го батальйону, а також надати роз'яснення про правовий статус батальйону «Київська Русь» та в якому підпорядкуванні яких органів він перебуває. Окрім того, Сергій Григорович наголосив про необхідність співпраці. Для цього жінки мають написати офіційне звернення і додати необхідні документи. З цим пакетом народний депутат звернеться до президента. Тільки після цього ротація їхніх чоловіків та синів буде можливою. Я просто вам скажу, як у мене проходить оці ротації, де у нас пройшли люди, а де не пройшли. Значить, я пишу звернення до міністра оборони. І ясно, вона попадає в частину, визиває частину так. І каже, там у тебе Іванов, Петров, да. Сидоров, той-то, той-то, той-то. Да, там твоя просить на ротацію. Да. Ті, хто підтверджують, ті, а хто не підтверджує цю, і посадить, а то пішли ви. Вони мені пишуть відповідь, такий-то не підтвердив, він не хоче ротації, крапка. Ну, да. Олена Каліновська, Юрій Юрченко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».